Лімфома – один з найменш зрозумілих діагнозів. Ми ж вирішили зробити її зрозумілою. Лімфома – це рак лімфатичних вузлів. У людському організмі таких вузликів близько 400. Що ж таке лімфатичний вузол? Це орган імунної системи, що формується в місцях злиття декількох лімфатичних судин в різних частинах організму – на шиї, потилиці та в паховій області. Лімфома розвивається тоді, коли лімфоцити мутують і виходять з-під контролю протипухлинного імунітету. Хвороба може вражати не тільки лімфовузли, а й інші органи – печінку, селезінку та, зокрема, кістковий мозок. Усі ми чули про кістковий мозок. Але чому він такий важливий? Бо це м'яка тканина, що міститься у внутрішніх порожнинах кісток. У дорослої людини це основний орган, що здійснює гемопоез, тобто процес утворення клітин крові. Першим клітинні зміни лімфоми описав Томас Ходжкін ще у 1832 році. Тому й назвали хворобу лімфома Ходжкіна. Наразі існує два види лімфом – лімфома Ходжкіна та неходжкінські лімфоми, котрих близько 80 підтипів. Неходжкінські лімфоми діагностують частіше. На лімфому хворіють діти та дорослі, а також жінки та чоловіки майже в однаковому співвідношенні. У різні періоди життя ймовірність захворіти тією чи іншою лімфомою відрізняється. Гарна новина у тому, що за статистикою 80% лімфоми успішно лікуються за умов вчасної діагностики та правильного лікування. Але частіше за все лімфому діагностують на 3-й-4-й стадії через ігнорування симптомів. Тому пильнуй за своїм станом. Як розпізнати лімфому та вчасно звернутися до лікаря, ми розкажемо у наступному відео. За інформаційною підтримкою звертайся до Inspiration Family.